Редиску зараз можна придбати на кожному кроці, так би мовити. Ми вирішили купити її у різних точках і перевірити у лабораторії навмість нітратів. Спершу йдемо на ринок неподалік залізничного вокзалу. Звідки її завозять? Закарпаття. Закарпаття. Поїсти вам хватить? Так, чи хватить. Ні, достатньо. І скільки вона, якщо кілограм, то яка ціна? 40 гривень кілограм. Придбали і у супермаркеті, у який зайшли дорогою до ринку. Щоправда, ціна вразила. 20 гривень без однієї копійки за невеличкий пучок трохи прив'ялої редиски. Для порівняння, на новому ринку на вулиці Шептицького 28 гривень вартує кілограм. На сезон то вже йде домашня борщівська редиска. І це, ну, звідси місцева. На дешевше, а не дорожче. За тиждень подешевшало 10-15 гривень. А вас тут перевіряють її до продажу, так, правда? Щодня. Ще на 10 гривень взяли редиски у кіоску на вулиці Живова, яку там пропонують по 32 гривні за кілограм. Придбані зразки віддали у лабораторію. Тут перевіряють всі овочі та фрукти, які надходять у продаж на новий ринок. Ми перевіряємо і тоді вже допускаємо в реалізацію, яка відповідає нормам, звичайно. На самих початках, як тільки редиска з'явилася, це в кінці березня, в числах 20-х, Закарпаття поступило півтонни редиски, 510 кілограмів, якщо точніше, яка була завищена норма нітратів в півтора рази, 3841 міліграм на кілограм, при нормі допустимій 2400. Ми редиску цю забракували. Зрозуміло, якщо норма перевищена, на прилавки така редиска не потрапляє. Норму ми вже почули – 2400 міліграмів на кілограм. Перевіряємо у такому ж порядку, як і купували, редиска з ринку біля залізничного вокзалу. Це нормально. 1653. Це нормально. Так. Дізнаємося результати далі. Це супермаркет? Так, це редиска ваша з супермаркету, ту, яку ви принесли. Супермаркет, але така в'яла, то її не повинно вже там бути, тої в'ялої. Ну, навіть бачите, вже скільки її накидаєте, то вона вже навіть не має все одно ваги. Чекаємо хвилинку. 2622. А допустимо, норма 2400. Це вже завищено. Далі редиска з кіоску на вулиці Живова. 519. Кіоск на Живова, це також допустимо норму. Так. І останньою перевіряють редиску з ринку. Віп-маркет наш. Ми вже сьогодні її провіряли. Зараз провіримо ще раз. 1550, допустимо норму. Так що спокійно можна. Почувати себе безпечніше, споживаючи ранні овочі, можна і без лабораторії. Існує спосіб в домашніх умовах зменшити вміст нітратів. В холодній воді на годину тримаю, тоді ще раз мию і їм. Жива поки що.